побожно вислухаємося те Євангеліє, мир в усі. І духові твоєму. Від Марка, святе Євангеліє, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо у вас. Сказав Господь притчу цю, один чоловік, який від'їжджав, покликав слу свою, доручив їм своє добро, і дав одному 5 талантів, другому 2, третьому 1, кожному по його силі, і зараз від'їхав той, що взяв 5 талантів, пішов, орудував ними і зробив других 5 талантів, так само і той, хто 2 зробив, других 2, а той, що взяв 1, пішов, закопав його в землю і сховав срібло пана свого. Через довгий час приходить пан тих слуг і зводить рахунки з ними. Підійшов той, хто взяв 5 талантів і приніс других 5 талантів, де каже: «Пану, ти дав мені 5 талантів, ось я заробив на них других 5 талантів». Сказав же йому пан його: «Гаразд, твого добрий, вірний, в милому ти був вірний, в малому ти був вірним, над великим поставлю, уведи радость пана твого». Підійшов і той, що 2 таланти взяв, та й каже: «Пане, ти дав мені 2 таланти, ось я заробив на них другі 2 таланти. Сказав йому пан його: «Гаразд, слуга добрий, вірний, малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди радість пана твого». І підійшов вже той, хто взяв 1 талант, та й каже: «Пане, я знав тебе, що ти чоловік немилосердний, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, і пішов і сховав талант свій у землю, ось тобі твоє». Озвався же пан його, сказав йому: «Лукавий слуга і лета, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збирав, де не розсипав, то треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, вернувши, взяв би моє з прибутком. Візьміть же під нього талант і віддайте тому, що має 10 талантів, бо всякому, хто має, то дасться і придасться, а у того, хто не має, відбереться, а й те, що він нібито має. І непотрібного слугу киньте в тьму зовнішню, там буде плач, скрежі зубов». Вимовивши це, він додав: «Хто має уші, щоб слухати, нехай слухає». І сказав Господь: «Хто хоче йти за мною, нехай одречеться від себе, візьме хрест свій, іде за мною. Бо хто хоче зберегти свою душу, той загубить його, а хто загубить душу свою ради мене, Євангелія, той збереже її. Бо що то поможе людині, коли він цілий світ пригорне до себе, душу свою за напастить? Або який виход дасть чоловік за душу свою? Бо хто посоромиться мене і моїх слів між родом цим прелюбодійним і грішним? Того і син людський посоромиться, як прийде у слави Отця свого з ангелами своїми». І сказав їм: «Істину кажу вам, є деяко між присутніми тут, що не дізнаю смерті, коли побачать царство Боже, що прийшло у силі». І Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Сідайте. Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули євангельські слова про те, що Господь говорить, що якщо хочеш іменно мати Царство Небесне, візьми свій хрест і йди за мною. Що з того, що людина приобрете весь світ, а душу свою загубить?
Про що це говориться? Ми бачимо видимий світ, який навколо нас є, який движеться не по нашим законам. Ми в нього прийшли, з другої сторони, як і учасники, але як і споглядаємо, тобто дивимося на цей світ. Тобто світ рухається по своїм законам, які не ми це все сотворили. Но ми можемо участвувати в цих законах і бути присутнім по якомусь промислу Божому в кожному із етапів цього життя. Іменно що від нас не залежить, то не є не наше, тому що Бог сотворив землю і все навкруг неї іменно дуже прекрасно, воно робить як часи. І будемо на цій землі, чи нас тут не буде, воно буде продовжувати своє життя. Но так як Бог сотворив цей світ прекрасний для людини, щоб людина в ньому жила, щоб людина прекрасно розвивалася, щоб людина свої таланти, про які сьогодні ми читали в першому Євангелії, могла розвивати, їй необхідно свою свободну волю підчинити якимось законом, тобто законом божественним. Тому що якщо людина підчиняє себе, свою волю, свою силу, свої духовні іменно намагання не в ту сторону, не в божественну, для людини це є погибель. І в Євангелії про це сказано. Тому людина повинна вибрати Бога, Христа, щоб іменно йти за ним. Тому що в Христі людина тільки може мати спасіння і може мати життя вічне. Євангелія – книга, в якій це сказано, як приобрести Царство Небесне. Тобто, якщо людина живе в світі, якщо вона не знає Бога і не хоче знати, вона іменно поступає по законам своїх іменно страстей, які іменно їх і обволакують. Тобто є люди, як той з того мультфільма «Скрудж», які все життя багатство за багатством собі робив, велике багатство, і думав, що це його суть життя. Тобто він був немилосердним, для нього багатство було основа. Друга основа – наука, вони більше нічого не бачать. Третя основа – там сім'я, вони більше нічого не хочуть, нічого про що знати. В четвертих, якийсь кар'єрний рост має значення, і вони більше нічого не хочуть знати. От. Тому людина іменно знаходиться в тому движенні того життя. А Бог говорить, що візьми свій хрест і йди за мною. Що це говориться? Про те, що людина іменно повинна восприяти цей світ як частину божественного призволення про все людство і в ньому участвувати як добрий, прекрасний християнин, який іменно молиться Богу, сповідує Бога, вірить Богу і живе іменно з цим світом по-божественному. Тобто допомагає другим людям у своєму житті, не завідує, не відповідає злом за зло, не іменно все життя своє не приводить в серебролюбстві, п'янці, в других великих страстях. Тобто людина починає жити для Бога. Коли вона починає жити для Бога, в людину вселяється Дух Святий, і вже Бог допомагає людині. Тобто вони йдуть разом по цьому шляху. Без людини Бог людину не може спасти. Тому що це є іменно свободна воля людини. Якщо Бог, людина подає Богу руку, молиться йому, що Господи, допоможи йому, Бог приходить і допомагає. Якщо цього немає, значить і движення до Бога, і іменно хрестоношення божественного немає. Тоді людина йде по своєму шляху, вона все життя проживає, але вже для неї в вічності там написано в Євангелії, що буде скрежить зубов і іменно разні муки, тому що вона не хотіла йти за Богом, не хотіла виконувати заповіді божественних і не хотіла іменно бути сопричасником великої божественної благодаті, яку Бог дав на цю землю,
Даже дав в літургії, коли люди сповідаються, причащаються, каються, беруть кров і хліб Господа Ісуса Христа, тобто вони стають частиною святих. Тому що Господь сказав, будьте святі, як я. Тобто багато людей, яких ми не знаємо, що вроді живуть в нашому житті, вони є святі, хоч вони не прославлені, тому що вони своїм життям засвідчили свою святість. Святість, вони жили по-божественному, іменно мали велику духовну силу, основу. Тому для нас важливо, що ми іменно частину нашого життя в цьому всеоб'ємнішу міру посвятили Богу, Євангелію і посвятили любові до ближнього. Тому це для нас важливий момент. Якщо ми будемо в цьому житті егоїстами, жити тільки для себе, це не є божественний шлях. Тому Бог і так дав, одним дав, щоб сім'я розвивалася, щоб мати якісь іменно таланти, іменно про які ми сьогодні говорили в першому Євангелії. Про таланти говориться про те, що от Бог дав людині таланти, і людина повинна розвивати. В кожному повинна розвивати людина іменно це все таланти, іменно тілесні, якщо є. І духовні то же саме. У кожного є свої таланти духовні. Тобто, все воно повинно бути в співпраці, взаємодопомозі і взаємності. І воно буде приносити великі плоди. І ці таланти людина повинна розвивати. Якщо людина таланти не розвивала, іменно не йшла до Бога, тому це для людини буде проблематично, тому що для людини важливий момент. Тому для нас сьогодні, іменно коли Україна, наприклад, зараз веде війну, що на неї напали, от бачите, люди свободної волі, в людях іменно воїни, це є частина наших ангельського світу, якби люди світла, які допомагають нам для того, щоб війна не прийшла сюди. Вони мають велику любов до нас всіх. Тому що вони іменно йдуть в перших ешелонах. Ви бачите, якщо війна приходить кудись, там є розрушення, вбійство і все остальне, там вже немає життя. Тому ці воїни світла іменно оберігають нас. Іменно в них є таланти бути воїнами. А хто, може, не стільки має таланти, але все одно своєю силою волі допомагає іменно в цьому процесі нашій державі, нашим всім людям, кожній людині, яка знаходиться іменно тут, нас вже в цьому місці, де нема війни. Тому і кожний іменно момент нашого життя впливає на духовне життя іменно всіх людей. Буває таке, що іменно допомога одних дає можливість жити другим, і ці другі моляться за них. Тому ми повинні молитися за всіх наших людей, за наших воїнів, які нас оберігають. Молитися, щоб Бог дав їм сили для того, щоб ми могли жити вже спокійно, розвивати свої таланти, молитися Богу, йти до Бога, і щоб могли бути спокійні. Тому що Бог не хоче, щоб була війна. Бог так не робить, щоб це була війна. Тому люди за своєї свободної волі, ненажерливості, що не хватає всього, починають робити ці війни, вбивати других людей, що захачувати чужі території, мати якусь іменно славу на цій землі. Ну, вона приходяща, і слава, і багатство, про це все написано в Євангелії. Тому для нас важливий момент, цей момент бути спокійними, молитися Богу, допомагати друг другу і завжди іменно в любові поступати. Якщо ми будемо в такій духовній силі знаходитися, тому і для нас це важливий момент, як пережити цей час. Тому всім вам Божого благословіння, Господь всіх нас оберігає, продовжуємо нашу службу. Промовимо!